Добрий день, ми з Оклахоми. Вже без 15:02. Ми їдемо за Скарлет. Хто ми? Я, Джашик і Джулієт. Їдемо на Джулієтиній машині. Чого Джулієт сьогодні їде? Тому що я хочу показати їй, як можна доїхати до Скарлетової школи містом. Не просто фрівеями, швидкісними дорогами, шляхами, тому що вона їми не їздить поки що. Досі не їздить. А школа Скарлет, вона якраз по тому ж путі, на тому шляху, по якому ми їдемо до Анжеліці. І якщо я їй покажу, де Скарлет, і потім вона просто буде пряменько продовжувати їхати, вона зможе доїхати до Анжеліки. Анжеліка хоче, щоб вона вивчила цей шлях, щоб не залежала від Софії. І Анжеліка буде робити вечірку, на Хеллоуін. І на всякий випадок хоче, щоб Джулієта знала цей шлях, якщо у Софії не вийде приїхати і її привезти. Так що сьогодні нам візьме трошки довше доїжджати до школи, але тепер Джулієта буде знати як. Так що, тому що, ну, хто знає, може мені теж знадобиться, щоб вона там, скажімо, забрала Скарлет колись. Всяке буває. Поки що не знадобилося. Мені краще, якщо б вона просто сиділа і дивилася Джашика. Ну, сьогодні, на всяк випадок, добре знати. Так що їдемо. У нас сьогодні дуже гарний день. 75 градусів. Тепленький. Але не спекотний. Спекотно буде завтра. Ну, не то, що прямо спекотно. Ну, зрівнюючи з нашим літом. Але завтра буде десь... Надія, it's red light, baby. Чашик! Зараз маму з пантелику зіб'єш. Каже, йди, їдь! Червоне світло, не можу я їхати. Так що... Завтра буде десь 26-27, щось таке. І завтра ми плануємо поїхати на німецький фестиваль. Октоберфест завтра, нарешті. Вже майже вдома, вже в сусідстві. По дорозі додому ми зупинилися коло Макдональдсу, тому що Скарлет дуже захотіла, Джулієт каже, я не проти. Подзвонили Гейбу, він вже приїхав до мої стрінкою, каже, я хочу Біг Мак і круче. Я кажу, ну і добре, я не буду готувати сьогодні. Так що, всіх, можна сказати, нагодувала. Ну, думаю, ще будемо снекати пізніше. Чилим. Дуже... Ми ще зі Скарлет, мабуть, трішки пізніше вийдемо до магазину. Бо в неї завтра танці в школі. І вона хоче якусь нову кофту. Подивимось. Доброго ранку, ми з Оклахоми. Ранок починається в мене з бісквіта. Це кавовий бісквіт. Нарешті у мене замовлення, завтра зранку дівчина буде забирати. Іде в духовку. Так, бісквіт готовий, вийшов з духовки, нехай остигає. Я вже закінчу це сьогодні під вечір, вже після фестивалю. Сьогодні ми їдемо до фестивалю. Вчора, як я казала, що, мабуть, візьму Скарлет до магазину, ми так туди не доїхали. Щось мені було... Я хотіла сидіти вдома і релаксувати. Тим паче, що я знала, що сьогодні я дітей буду вдома держати, тому що ми йдемо на фестиваль. Так що, їдемо зі Скарлет зараз до
до магазину, подивимося, чи вона знайде щось з одягу, що вона хоче одягти на танці. І після цього будемо планувати їхати до фестивалю. Гейб єдиний сьогодні в школі. Ну, у Джульєти теж два класи є, але вона вдома. Так, поїхали. Росі. Дивимося. О, тут же. Тут же Різдво на всю катушку. Вау. Все гарненько. Дуже-дуже. Скільки таке стоїть? О, безкоштовно. Нема ціни. Такі прикольні шкарпетки різдвяні. Іноді так думаю. Ну, ця одна така шкарпетка $12. Вона ж багато. Так просто дивлюсь. А тут пакунок 3 за $13. Іноді так думаю, от би треба змінити на щось таке, от, отаке няшне. Це $9. Дивіться, навіть для котів такі подарунки. До речі, мама мені подзвонила, сказала, що купила щось для котів, де їм лазати, шкрябати. Так що подивимося. Так, все, я з дітьми, молодшими 3. Ми їдемо тут неподалеку, є у нас мол, старий мол. А там можна паркуватися, і звідти будуть їхати автобуси, які привезуть безкоштовно паркуватися, до речі. І автобуси будуть привозити нас до фестивалю. Так що робимо це. А Дені нас там зустріне, бо він їде з роботи. А одна я не хочу. Можна було, якби вони всі малі були майже одного віку, то ладно, бо вони б робили все одне і те ж. А так як Скарлетт же в мене катається на всіх райдах, великих, малих немає, ну, великих, малих вона вже не хоче, а діти малі таке не роблять. І я не можу, я не хочу відпускати саму і не можу залишити дітей, так що. Ми домовилися, Дені вже їде, каже, ще йому треба в банк заїхати, але ми зустрінемося там. Він буде з малими, бо він на райдах не катається, а я буду зі Скарлетт. Можна було б, звичайно, поїхати з Джульєт, але вона їде трохи пізніше, вже з Софією і ще з двома подружками. Так що... В неї вже своє життя, і це норм. А Гейб єдиний, який залишився в школі сьогодні. І я йому розповіла про Октоберфест. Може він теж туди поїде, але я сказала, що треба заїжджати до 4 дня, щоб було безкоштовно. Не знаю, вони вже... Десь тиждень на ярмарок ходили, так що їм Октоберфест може вже і не дуже так цікаво. Але ми їдемо. Поїхали. Так, ми в автобусі. Ми тут уже. Бачите, ну тут все, як завжди, кожного року. А малі захотіли мотоцикл. Дені там пішов узнавати, як купляти їду. Їжу. Окей. Тільки картками, так що можна було налічку мені не брати. От. Ви знаєте, спекотно. Спекотно. Фух. Сонце парить добре. Шукаємо тінь. Ми вже зі Скарлетт туди сходили. Дені з малими. Я не знаю, чи показала те, що треба. Зараз ми в черзі на качельки. На качелі? Чи як там? Вже, ну, коротше, чекаємо. Ой, жаркувато. Речі, ми купили оцю жилетку їй. І ще вона купила кофту, що зверху йде. Але зараз точно не до кофт. Танець, о боже, які дівчата. Які дівчата. Так.
І ну, ввечері, коли танці будуть, а вони в них будуть на подвір'ї, то кофта буде нормальна. Ну, полетіли. Ой, щось смачно пахне. Полетіли! Піднімається, але крутиться так швидко, що ти не падаєш. Тебе просто як прибили до спину твою. Так що щось таке. Так, ми зайшли до дитячого, до дитячої палатки такої. Чесно кажучи, мені трошки тошнить. Що? Чому я навіть якась здивована, тому що на мене зазвичай таке не діє, але може сонце і пити я хочу, дуже пити хочу. Так що я кажу, сказали, заходимо сюди, мені треба посидіти. Малі тут теж були, я відпускаю Дені, вон він пішов їсти, купити щось їсти. Воду купила, $4, капець. Не можна це показувати. Дивіться. Ух ти, Джасі! Вау, Джас! Тринька! Айсон, Джас! Ай, Триня теж. Теж. Вуха закрила. Айсон! Єй! Дідусь з бабусею в таких костюмах. Джашик вирішив робити ящерку, але щось я сумніваюся, що там вийде. А потім вони беруть і це утюгом як виглажують, воно це зліплюється, картинка, і можна брати з собою там. Ми на чортовому колісі! Кататися, я вже нічого не хочу, якась я сьогодні ніяка. Я зазвичай дуже-дуже люблю кататися. Ходили на оцю крутілку, що вверх підіймається,
А зараз йдемо на корабль. Скарлет йде на цю печеру, де ми були. Блін, я не знаю, я погано себе почуваю перед нею, але я просто вже не хочу, я не можу. Ми пішли на той корабль, він взагалі там нічого особистого. А в мене таке враження, що зараз мені як підійде, я буду рвати. Не знаю чого. Я би зараз лягла. Ну це зовсім не про мене, блін. Буває. У мене таке було тільки раз в житті. Ми були на іншому фестивалі. І Анжеліка, мабуть, була віку Скарлет. І от знову. Десь років 10 тому. Я на оцю качелю сама. Не знаю, де вона. Що я тут показую, я не знаю, але вона там сидить. Опа! Купили вишневий лимонад. Фух, я вже. Have some, drink. А, це вона вам пропонує. Пийте, каже. 8 доларів. Прикиньте. Ну, це як ярмарка, все нормально. Зайшли в палатку, бо я вже не можу. Дівчини курка на голові, у хлопця собака. Вон дівчата в сарафанах таких. Подивилися на деякі тут речі. Там такі іграшки, що Тринка захотіла, але ми повернемося з ними. З нею. Фу, в мене вже заговарююся. Дівчата зустріли великих. Джулія там собі купляла цепочку. А Дені подзвонив, каже, що
малі знову хочуть на чортове колесо, так що... А в мене браслетик кататися є, а у нього нема. Я кажу, я тут себе так погано відчуваю, а він... А ти щось їла? Я кажу, та так. Каже, от тому і погано відчуваєш. Я з'їла консерву, кальмар, перед тим, як сюди прийти. Ну, так, да, не дуже добрий вибір. You excited? Yes. Останній райд і все, я вже все. Маріонетки. Джаші купив собі динозавра. Звісно, що так. І кошеня Тринка купила, бо у нас недостатньо кошенят. А сказали, чи обирає щось. Такий динозавр. Yes! Yes! 10, 13, 10, so $33. I already had cash. He went in. 10 хвилин залишилося, щоб Скарлет до танців. А їй треба додому, бо їй треба кофту, там ще щось. І їхати до школи хрен знає скільки. Так втомилася. Хоч коли ми вже уходили, сонце почало сідати, і приємна погода була, і в мене тошнота пройшла. Я кажу, от зараз я би могла вже кататися, гайдатися, і не хвилюватися за те, що мене стошнить. Я от булку поїла трохи, і нормально так себе почувати почала, але вже не було часу. І не встигаємо все одне, так що. Помирала, знайшла павка на собі і все. Була істерика, все добре. Нема вже павка. Ну що я скажу про фестиваль? Він як завжди добре. Це щось зі мною не зовсім добре було. Я думаю, із-за спеки. Не люблю я спеку. От, тому була така... Таке відчуття тошноти і все таке. Зараз все добре. Все про... Ну, втомлена, дуже втомлена. І, ви знаєте, дуже сухо, і оця пилюка літає. У мене таке враження, що в мене пилюка зараз в очах, в носі, там, козюль стільки, що мама рідна. І на зубах скрежетить, блін, вообще. Відбули, слава Богу, відбули. Джашик, типу, заснув? О, може, ще буде спати, дай Бог. Are you tired, baby? Yes? Okay, you can rest. І ми на сьомому фільмі Гаррі Поттера. Деслі Халлоус. По-нашому навіть не знаю, як це все переведено. Зазвичай посеред ночі, майже два часа ночі, Марина завершила свій торт. Кавовий бісквіт. І так, в мене знову три зуб. Слава Україні! Так, наступний день я буду закривати попередній влог. Дуже дякую за ваш перегляд, за вашу підтримку, полюбляйки, за підписку, за перегляд реклами. Це дуже-дуже, я дуже це ціную. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. Спокійної ночі. Бай-бай.